Христос воскрес! Возлюблені у Христі, у нинішньому євангельському уривку ми почуємо важливі слова нашого Господа. «Це я вам заповідую, що ви любили один одного». Христос знову нагадує нам заповідь про любов. А отже, ми, брати та сестри, маємо це пам'ятати. Тому що без прояву любові до Бога, до ближніх, до ворогів, до навколишньої природи не зможемо називатися справжніми християнами. Цього дня Свята Церква шанобливо почитає святителя Єпіфанія, єпископа Кіпрського, який жив у IV столітті. Святителя Германа, патріарха Константинопольського, який відійшов до Господа у 740 році. А також відзначаємо пам'ять святителя та чудотворця Єрмогена, патріарха Московського, який жив у 16 столітті. Історія свідчить, що цього подвижника Господь прославив даром чудотворної молитви за свою вітчизну. Перебуваючи у Казані, майбутній патріарх сподобився бачити дивовижні події, які були пов'язані з віднайденням чудотворної ікони Казанської Божої Матері. І на честь цієї святині, яка не раз рятувала руську землю та її народ від навали чужинців, Єрмоген склав неповторні піснеспіви. У важкі для держави часи Господь покликав першосвятителя Єрмогена зійти на патріарший престол, адже тоді у Москві його захопив самозванець Лжедмитрій за допомогою польського короля Сигізмунда, що викорінював православну віру грубо і безжалісно. А натомість простому люду силою насаджувалася унія та католицтво. Тож, щоб усунути з дороги твердого захисника істинної православної віри, самозванці посадили його до в'язниці. Проте і звідти, у цей похмурий період, першосвятитель самовіддано оберігав руську державу від ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, своїми зверненнями. «Русь свята», – писав він, – «бережи віру православну, це твоє єдине багатство». І на заклик патріарха князь Мінін та громадянин Пожарський підняли народне повстання, яке закінчилося важкою, але перемогою руського народу. На жаль, сам святитель Єрмоген трохи не дожив до цього великого дня, але свій подвиг порятунку батьківщини увінчав мученицькою кончиною, що перейшла в благодатне молитовне небесне заступництво за нашу вітчизну біля престолу Святої Трійці. Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Діонісій, Іван та Симеон. Наші вам шанування. А старець Паїсій Афонський залишив для нас мудру пораду. Щоб наша любов була справжньою, ми повинні її очистити, видалити своє «я» з нашої любові. І коли всі видалять своє «я» і своєї любові, тоді кожен побачить себе в іншому, і всі об'єднаються однією Христовою любов'ю.